Так, хочу зняти відео. Значить, зараз перша декада червня. Спрацювала дуже добре одна комбінація. У нас Тройзик 1075 і Ошка. Запліднена трутнем австрійка Карла Пернера. Значить, де така, по-моєму, комбінація. Зараз я точно гляну. Тройзик на Пернера, так. Ця іошка, от одне і дочка, F1. Це та ж сама, що я відправляю людям при замовленні. F1 дочки, тобто. І оцей вуличок, від нього був забраний пакет після ріпака. Безматочний, матка тут осталась. І, значить, зараз я качаю акацію, перша декада червня. Дуже чітко. Тобто вони отстроюють ващинку, хорошо заливають, і там ще їх... І ще є що качати. Тут я почав і думаю, треба зняти відео. Тобто по акації хороші результати дуже показує. Я не знаю, скільки кілограм буде, але в середньому по пасіки чуть-чуть вище середнього, ну, лучше, ніж середнє. Тобто буде кілограм, може 15, може більше акації. Тобто хороша комбінація, мені сподобалась, і вони доволі спокійні, миролюбні. Отака от карніка. І вона ще дуже хороша тим, що зимує. Прекрасний і гарний весняний розвиток, якщо на пакет треба. Отака от хороша комбінація. Стрійка Пернера. Тройзик 1075 на австрійка Карла Пернера. І Ошка у нас є. Це її дочка.